вода, печиво, батончик, чай, цукор, горішки. Переселенки збирають сухпайки для бійців на передову, розповідає Людмила Маліченко з Миколаєва. Це сухпайки для наших мужчин. Це сухпайки для наших чоловіків. У нас є список. Ми по цьому списку з дівчатами складаємо в пайки. Все зважується, в коробки пакується і відправляється за призначенням. 10 позицій входить в один сухпайок на один день одному хлопцеві. Продукти підібрані. У нас консерви, чай, ложечки, цигарки, каші, горішки, обов'язково шоколадка. Тому нам потрібно, щоб вони були сильними. Людмила Мельниченко каже, до нетішинських волонтерів доєдналась під час ярмарки. Я кондитер. Я кондитер і дуже люблю цим займатися. І так як тут організувалася ярмарка, я вирішила спекти тістечка і принести, хоч якось допомогти нашим солдатам. Отак я сюди й прийшла. Волонтерка, членкиня громадської організації «Жіночий батальйон» Ірина Вовнянко каже, у Нетішинській школі номер 1 збирають допомогу для ЗСУ. Їм допомагають місцеві жителі. Хлопці, допустимо, просять одяг, медикаменти, ми їм пакуємо. І разом віддаємо сухпайки на передову. В основному нас допомагає місцеве населення і міська рада наша. Нам дітки самі постійно малюють, свої малюнки приносять і кажуть, ми хочемо, щоб ви передали нашим хлопцям-воїнам на передову наші малюнки, щоб вони нас, щоб вони знали, що ми про них пам'ятаємо. Ірина Вовнянко каже, нетішинським волонтерам допомагають і переселенці. Самі завжди приходять допомагати, самі кажуть, дівчата, в нас немає роботи, ми хочемо якусь користь приносити, хочемо допомагати. Вони приходять, ми їм пропонуємо роботу, не відмовляємо, ми дуже раді, якщо нам допоможуть. Нам завжди потрібна допомога для наших хлопців-бійців на передовій. Домашні смаколики для ЗСУ готують і в Нетішинському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Мрія», розповідає його директорка Інна Дмитрук. Зараз нас центр виготовляє свинини з курятини, тушонки. Ми навчилися закривати в автоклаві пельмені, тюфтєлі, котлети, голубці, робити холодець в автоклаві, різні каші з м'ясом і пекти домашню ковбасу, кров'янку. На запитання, чи не псуються тушонки, Інна Дмитрук відповіла. Тушонки і ці всі вироби проходять через автоклав, не готуються в духовій шафі або зверху на плиті, вони можуть зберігатися до півроку. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.